Зараз ми у Михайлівці. Першими до нас підійшли. Представтеся, будь ласка. Лампіга Степан Миколаївич і Галина Леонтіна. І Галина Леонтіна. Ось вони, шановні воїни, вам передають. Діти війни. Ні, ви воїнам передаєте, да, діти війни, да, да, на фронт, нашим, да, воїнам. Дивіться, яку чудову продукцію. Бачите, вам Міністерство оборони такої продукції поки що не присилає. Вас в основному годує Міністерство оборони. О, бачите, які кавуни вони присилають. Знаєте, що замість солдатських 100 грам Михайлівське вино. О, ні, Михайлівське вино ви забираєте. Чесно, ми не можемо прийняти, дорогі. Не можемо, не маємо права, не візьмемо. Таке торжество не було. Солдатський 100 грам, солдатський 100 грам. А це не 100 грам, а Михайлівське виноградне вино. Це не вино. Це Люда, ми не беремо. Ну, ми не маємо права, ми не вийшлимо його. Це не вино, а це сок. Ми крутимо, закрутимо, чисто виноградний сок. Так, як Якубович каже. Каже, що не можна пити. Не можна пити. Не можна їсти, не можна. Люда, це тобі, Люда, за твою важку працю волонтерську. Але не воїнам, тому що я дуже переймаюся. Знаєте, в нас дуже багато на фронті небойових втрат. Тобто, да, от, да, напилися, щось зробили погане, то ми цього на фронт, вибачте, не зможемо вислати. Так і пишіть, що дари природи, не дари природи. Він бивший бригадіст овочавої бригади. Ага. Які вироблять. Ой, кабачки. О, і кабачки. Ці, як вони? Блини. А що ж, ми беремо, це перше діло. Так, ось так, село.